Hi, this is Tanya, Homes for Ukraine support worker, and today I wanted to do an interview with Anastasia. She is our Ukrainian guest. She already applied for visa, and she has her sponsors waiting for her to come from Ukraine, but she's still in Ukraine, and we wanted to talk to her today. Вітаю, Анастасія. Так, вітаю вас теж. Я дуже рада, що ви скоро прийдете до Великобританії. Чи не могли б ви спочатку представитися і розказати, звідки ви, де ви саме в Україні? Так, мене звати Анастасія, я сама родом із Донецької області. Зараз я знаходжуся в Києві, ну, я тут знімаю квартиру. Так, моя вся сім'я, вона в Донецькій області зараз знаходиться там. Ви переїхали в Київ через війну чи раніше? Через... Я переїхала раніше, бо я мріяла працювати в Києві і навчатись в Києві. Зрозуміло, в столиці, ясно. Так, в столиці. І ви перебували в Києві, коли почалася війна, так? Так, я перебувала в Києві, коли почалася війна. Всі мої родичі, мама, брат, вони були в Донецькій області. Я тут сама ж мешкаю. Ну, було дуже страшно самій спочатку. Перші, мабуть, 10 днів це було дуже страшно, бо ми постійно спускалися в підвал. Кожна тривога. Тривога, ну, за день їх було, мабуть, по 10, по 20. Ну, багато було тривог кожен день. І кожного разу ми всі спускалися в мого будинку, люди, ну, в підвал, і всі там сиділи. І було таке, що ночувати було дуже холодно, і ми всі, ну, брали з собою речі. Ну, було, звісно, було дуже, ну, як відчувалася ця небезпека і напруга, і було страшно навіть вийти в магазин. А яка зараз ситуація в Києві на даний момент? В Києві, ну, Київ живе, ну, як від обстрілів до обстрілів. В жовтні все почалося дуже, ну, погіршуватися. От літо ще було більш-менш спокійно, були тривоги, але от з жовтня, коли почалися оці масовані обстріли, ну, так, уже було, коли немає світла, води, і нічого немає, і зв'язку немає мобільного, і просто сидиш, і навіть якщо вийти, ну, на вулицю, то все, це просто темнота була. Почалося трішки покращення, коли почали, ну, генератори давати, люди почали, ну, якби, ну, місто почало трішки виживати, почали, якби, і, ну, лікарні на генераторах почали працювати, якось більш покращилось. Це жахливо. Дякую, дякую, що поділилися. Скажіть, будь ласка, ось ви подалися. Які у вас, як ви це уявляєте, які у вас очікування від вашого перебування в Великобританії? Або які, ну, у вас побоювання? Я трішки боюсь, якщо чесно. Ну, можливо, трішки через мовний бар'єр. Хоча, ну, я розумію от людей, які зі мною англійською спілкуються, але сама, ну, в принципі, я можу розмовляти, але, ну, боюся за помилки. Хотілося б знайти роботу, якщо чесно. Ну, от серйозно, хотілося б працювати. Якщо буде можливість, будь-яка робота, якісь вакансії, от хотілося б цього також. Це такі мої бажання, побоювання. Анастасія зараз спілкується українською мовою, але я знаю, її англійська дуже чудова. Просто трішки впевненості. У вас все вийде, Анастасія. Так. Також везу своїм спонсорам подарунок. Я, ну, також займалася олійним живописом. То хочу привезти їм свою картину. Так. Сподіваюся, їм сподобається, так. Так що таке. Скажіть, будь ласка, ми дуже хотіли всі, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше, але вона триває і вже скоро буде один рік, як вона почалася. І ми зараз закликаємо людей Великобританії ставати спонсорами, як ваші спонсори, щоб... Угу. Тому що дуже велика кількість українців все ще хоче приїхати сюди
і знайти безпеку тут. Що б ви хотіли сказати людям, які вагаються, чи стати їм спонсорами для українців, чи ні? Яке було б ваше побажання або заклик? Ну, я б хотіла сказати, що, ну, що наші люди все-таки, ну, що українці, ну, вони тікають від війни, що, ну, от я, наприклад, якщо про себе казати, то у мене чудова робота, все складалося в житті. Я ж не те, що я там прийшла, ну, що я якась там, ну, погана, чи, ну, що в мене, якби, ну, мої людські якості якісь не такі, що всі люди, ну, що українці, ну, не страшні, ну, як біженці, що ми тікаємо від війни. Я знаю багато людей, от якщо, ну, з Донецької області, котрим просто, ну, не пощастило, бо ракета попала в квартиру. І залишилися люди просто, ну, без нічого. От, наприклад, мої батьки, ну, там, мама, вона, ну, як, всі ми збирали на, ну, на будинок, все облаштовували, своє життя. А коли тобі прилітає ракета і повністю зруйновує все, що ти, ну, будував роками, то це, ну, то люди просто залишаються без нічого. І от так само мої поки, ну, мої там живуть, бо поки ще є можливість, і люди не хочуть насправді кидати своє житло. Але, ну, у людей просто немає вибору іноді. І я розумію, що, можливо, ну, моїм теж доведеться тікати, але поки мама просто їй допрацювати до пенсії потрібно, вона не хоче втрачати свою пенсію також. І тому вона ще працює і допомагає там і військовим нашим, і гуманітарку, вона там гуманітарну допомогу отримує, вони там і розподіляють між нашими людьми. І насправді я б теж не хотіла, ну, кидати свою країну, але, ну, коли от таке трапляється, коли немає виходу. Дякую вам. Дякую, що поділилися своїми думками, своєю історією. Це, можливо, були не дуже прості запитання. Дякую, що знайшли час приділити нашому інтерв'ю. Дякую, Анастасія. Також вам дякую за те, що допомагаєте українцям, що, ну, що є такі от громади, ком'юніті, що нас підтримують все-таки, що, ну, не кидають людей просто так от без нічого, що все-таки є можливість людям знайти і, ну, якийсь вихід з різних ситуацій. Дякую. Дякую.